Шановні панове президенти, шановний Гітанасе, дорогий Анджею, шановні присутні команди президентів, шановні журналісти, я радий вітати у Києві наших добрих, дійсно справжніх друзів, партнерів, пана президента Литви та пана президента Республіки Польща. Сьогодні у День Конституції України така зустріч є очевидним сигналом підтримки і нашої свободи, і нашої Європи, і нашого прагнення жити вільно та згідно із законом. Я хочу подякувати, Гітанасе, тобі. Дуже вдячний за все. Дякую тобі, Анджею. Дякую народам і державам Литви і Польщі на надзвичайно вагому щоденну підтримку збройну, політичну, економічну і гуманітарну підтримку України. Сьогодні є чергове наше чергове сильне рішення Литви придбати дві установки протиповітряної оборони NASAMS для їх передачі Україні. Дуже дякую. Це дійсно нам потрібно, нашим людям, українцям, українкам. Ми сьогодні обговорили на зустрічі увесь комплекс безпекових актуальних питань, які об'єктивно є у нашому порядку денному. Я поінформував про активні дії наших воїнів, які відбуваються на фронті зараз та які дозволяють крок за кроком непросто, але тим не менш звільняти нашу землю. Ми обговорили підготовку до Вільнюського саміту НАТО і є реальна можливість зробити рішення саміту дійсно потрібними для всієї Європи. Це залежить лише від того, чи будуть ці рішення спрямовані в інтересах реальної сили Альянсу, тобто спрямовані на запрошення України в НАТО. Обговорили сьогодні європейську інтеграцію нашої держави, відкриття переговорів щодо членства. Очікуємо цього річ. Я дякую партнерам за підтримку. Звичайно, ми говорили про формулу миру, нашу підготовку до глобального саміту миру, який об'єднає різні держави заради вже ж однієї мети, заради реального подолання російської агресії. Росія програє цю війну, і ніхто в Європі в цьому не сумнівається, а ми здобудемо мир, реальну тривалу безпеку для наших народів. Всі разом у єдності, посилюючи одне одного, посилюючи наші альянси, зокрема НАТО, зміцнюючи Європейський Союз та наш спільний європейський спосіб життя. Я вітаю усіх з сьогоднішнім святом, з Днем Конституції. Ще раз хочу подякувати близьких, постійних, дуже потужних наших партнерів, Литву, Польщу. Дякую за той прихисток людям, народу Литви і Польщі, за той прихисток, який ви зробили з перших днів війни для наших людей. Україна цього ніколи не забуде. Слава Україні! Заява президента Республіки Польща Анджея Дуди. Шановні панове президенти, дорогий Володимире, наш господаре, дорогий Гітанасе, шановні пані та панове міністри, всі вельми шановні пані та панове, насамперед хочемо привітати і по-дружньому, по-сусідському обійняти як пана президента Володимира Зеленського, так і всіх наших сусідів, братів, українців у зв'язку зі святом Конституції, з Днем Конституції, 27-ю річницею схвалення Верховною Радою України Конституції в 96-му році. Звідси наша присутність сьогодні тут з паном президентом Гітанасом Навседою, як друзів, сусідів України, але також як тих, які разом з президентом Володимиром Зеленським формують сьогодні щось, що перед роками ми назвали Люблінським трикутником, співпрацю наших трьох держав на різних рівнях – політичному,
і також в різних формах з чистої політичної співпраці, по через бізнес-секторну співпрацю, військову співпрацю, в тому, щоб взаємно підтримуватися і будувати благополуччя наших держав і народів. Звідси саме в такій тристоронній формулі Люблінського трикутника зустрічаємося, щоб вшанувати тут, в Києві, разом з президентом Володимиром Зеленським, з цілим українським народом День Української Конституції, так важливий, і ще раз показати всьому світові, що Україна суверенна, незалежна, горда, вільна і такою залишиться, тому що Україна переможе. Попри російську агресію, попри війну, попри те, що півтора року тому напав на неї набагато сильніший ворог, несподівано, без жодної причини, без жодного оправдання, з чистої волі поневолення України і українського суспільства. Українське суспільство сказало ні. Всі героїчно стали на захист батьківщини, захищають її також і сьогодні. А про що пан президент перед хвилиною говорив, тепер завдяки також і нашій підтримці, навпаки, не лише дають відсіч російській агресії, а взагалі виганяють ворога зі своєї землі. Метр по метрі контрофенсива, господарство за господарством, поле за полем, витісняють росіян. Надіємося, що буде можливо завершити цю війну таким чином, що Україна поверне світові примат міжнародного права. Через визволення всіх територій, міжнародно визнаних за українські території, витіснення окупанта російської армії з цих територій українських. Ми також рішуче підтримуємо навіть і сьогодні Україну в День Конституції України, саме і в цьому. Ви, пане президенте, згадали про саміт НАТО, який наближається. Так. Серед нас є господар цього саміту, пан президент Науседа. Саміт буде в Вільнюсі вже через кільканадцять днів. Це дуже важливий момент для нас усіх. Ми глибоко в це віримо і робимо все для того, щоб цей саміт був вирішальним самітом, щоб зміцнив безпеку нашої частини Європи. Бо глибоко в цьому віримо, що безпека України – це безпека нас усіх, це наші спільні інтереси, щоб НАТО в нашій частині Європи було якомога сильніше. А в зовсім недалекому майбутньому Україна, щоб сталася повноправним членом Альянсу, однією з армій Союзу, яку буде охоплювати п'ята стаття трактату НАТО. Ми будемо робити все для того, щоб це сталося якомога швидше. Натомість сьогодні з паном президентом Гітанасом Науседою стараємося, щоб рішення саміту НАТО, які будуть прийняти дуже чітко, кларовно цю перспективу членства України в НАТО, вказали. Ми ведемо в цих справах переговори з нашими союзниками. Ми мали зустріч в рамках Букарестанської дев'ятки держав Центральної Європи, які належать до НАТО три тижні тому. Два тижні тому я відбув зустріч у формулі Ваймарського трикутника з президентом Франції, канцлером Німеччини в Парижі. Ми також дискутували про ці справи, тому що сьогодні надзвичайно важливою справою є те, щоб зміцнити безпеку східного флангу НАТО, а тим самим зміцнити безпеку нашої частини Європи. І якнайближче, найбільш ближче притягнути Україну до НАТО, охопити її такими гарантіями безпеки, які б остаточно знеохотили російського агресора до чергових актів агресії проти України. Це сьогодні одне з найважливіших завдань. Не маємо жодних сумнівів, що реалізація цього завдання будує безпеку в нашій частині Європи, будує також безпеку наших держав і народів, так польського, як і литовського. Це наше сьогодні велике намагання. Ми сьогодні розмовляли про різні всі ці питання, про які згадував президент Зеленський. Ми обговорювали ситуацію на фронті. Ми говорили
Також про те, як виглядає питання постачання військам, забезпечення українських військ. Ми говорили про плановані постачання озброєння. Ми говорили про те, яким чином НАТО в рамках забезпечення безпеки України питання передачі озброєння Україні передбачити. Ми говорили також і про те, про ситуацію, яку маємо останнім чином. Ситуація з так званою групою Вагнера і про рішення, які в цьому контексті в Росії приймаються, і які ми відчитаємо як такі, що повинні викликати велику увагу НАТО. Ми всі чуємо, що безперечно є такий план, бо сам Владимир Путін його виявив, щоб принаймні якусь частину солдатів Вагнера релокувати у Білорусь. І це сигнал для нас дуже важливий, бо до якого ми вважаємо, що повинно прокоментувати його і віднестися НАТО. Тому що під великим знаком запитання є яка мета цієї релокації. Чому мають служити війська Вагнера, тобто де-факто російські війська у Білорусі? Чи мають служити окупації Білорусі, чи мають створювати від півночі додаткову загрозу для України, загрожуючи можливим атакам з Білорусі на Україну? Чи мають бути якоюсь формою загрози для наших держав, для держав НАТО, для Польщі. Як знаємо, влада Білорусі від практично 2 років реалізує гібридну атаку на польський кордон, впихаючи групи мігрантів на кордон, щоб вони нелегально перетинали кордон і топтали таким чином законодавство Європейського Союзу і принципи, які функціонують в Європейському Союзі, яких ми захищаємо. Отже, складно і це виключити, що присутність групи Вагнера у Білорусі має бути потенційним загрозою для Польщі, для Литви, яка має найбільший кордон з Білорусі спосеред наших держав, але також потенційно для Латвії, яка є сусідом Білорусі. Отже, це є дуже важливі питання, серйозні, про які ми сьогодні говорили з паном президентом. Але хочу ще наголосити ще раз. Підтримка для України в у її євроатлантичних устремліннях, в її устремлінні бути частиною НАТО, європейських устремліннях. Ми підтримуємо їх на всіх можливих міжнародних форумах, вірячи в те, що ми таким чином будуємо безпеку всій частині Європи і будуємо на майбуття благополуччя нашої частини Європи, бо відбудова України – це перше завдання. Я вірю глибоко, що ми його спільно зреалізуємо. Але потім на канві цієї відбудови подальший розвиток економічний наших держав. Надіюся в згідній, добрій співпраці. Це наше велике, добре завдання на майбуття. І це весь час частина наших розмов. Ми віримо в добре майбуття для наших держав. І тому зближуємось наші відносини. Ще раз, пане президенте, дуже вам дякую за це, що ви нас сьогодні приймаєте в Києві. Вітаємо вас. Ми приїхали з паном президентом Науседою негайно прямо з Гааги, зустрічі з нашими натівськими союзниками. Ми раді, що можемо бути разом з вами, пане президенте, тут. Шановний пане Володимире, брати і сестри українці, ми дуже раді, що я можу бути присутній у вас в свобільному, вільному Києві. Сьогодні День Української Конституції. Кожна нація, вона сьогодні пише свою Конституцію, власне, чорнилами, але мало тому треба писати її кров'ю. Україна це робить вже з 2014 року. Вона захищає
свою незалежність, захищає суверенітет держави і свою територіальну цілісність, захищає право на визначеність, захищає культуру і мову, прапор і герб. Так само захищає дорогу, яку, власне, вона вибрала свій шлях. Це інтеграція в західний вільний світ, в Європейський Союз та і в НАТО. До Києва ми з Анджієм, як ми вже казали, ми вже приїхали прямо з Гаги, де разом з генеральним секретарем НАТО, з Янсом Столтенбергом та з іншими членами НАТО і керівниками, ми говорили про те, що в 2 тижні в Вільнюсі відбудеться зустріч верхів НАТО. Наш меседж, який ми прислали вчора, і те, що ми, як кожен раз говорю, дуже легка і дуже зрозуміла. Україна, вона буде членом НАТО. Литва, вона підтримує членство України в НАТО. В Вільнюсі має бути дуже ясно розказано, що Україна є невід'ємною частиною трансатлантичної архітектури НАТО в Європі, і так само, щоб була відкрита дорога, як це досягти. Так само відмовитись, власне, від плану здійснення такого, тобто відмовитись такого плану, це дуже пришвидшило би вступ в НАТО. Так само більш швидше зробити політичну співпрацю. Ми маємо зробити сьогодні якомога швидше, щоб Україна могла б закінчити і виграла би цей жахливу війну. Так само будемо підтримувати Україну на війни стільки, скільки треба. До перемоги. Це таке рішення нашої держави, це рішення таке нашого народу. Литва буде так само надавати і озброєння Україні. Литва як приймала, так і буде приймати участь, відновлюючи Україну. І так само люди, які вимушені були виїхати з України із-за війни, вони дуже добре себе будуть почувати в Литві. Я дуже радий, що я можу так само пана Володимира проінформувати, що вже зовсім недовго Україна, до України приїдуть 2 системи, відновлені системи NASAMS для захисту повітря. В останній візит в Норвегії я був так само в Консберг компанії, яка, власне, виготовляє системи NASAMS. Ми говорили про співпрацю і про те, як допомогти Україні. І сьогодні це вже стало реальністю. Сьогодні те, що купує Литва NASAMS, власне, системи, і вона зможе так само додатися до захисту неба в Україні. Я так само сподіваюся, що це більше буде Україну захищати і буде захищати людей України. З Києва я зразу поїду до Брюсселя, де завтра починається Рада керівників Європи, і там Україна буде з основної теми. А Литва – це буде той, хто її повністю підтримує. Сьогодні тут в Києві я можу дуже багато оцінити ці всі зусилля, незважаючи на те, що робить Україна, коли вона втілює всі вимоги і реформи щодо членства в Європейському Союзі. Я є переконаний, що в цього року ще, хоч йде війна, але Україна почне вже перемовини щодо вступу до Європейського Союзу. В Брюсселі ми будемо говорити про те, як ми будемо про фінансову далі допомогу Україні, про санкції агресору Росії, про те, що про військові засоби, які допомагали би з Європи допомагати воювати в Україні, і так само, щоб вона могла б і збільшити таку допомогу з Європи. Україна ніколи не лишиться одною, бо вона захищає те, що є для всіх нас, де прописано в Конституції кожної демократичної держави те, що не можна перемогти. Україна сьогодні, вона захищає всіх нас і всіх нашу свободу. І ще хочу сказати, що я просто захоплююсь силом духа українців. Я українців зустрічаю в різних місцях, в українському центрі в Литві, на концертах, в магазинах, в кав'ярнях, і всі вони мріють і вірять в українську перемогу. Жінки, діти, старі літні люди. Таку націю ніхто не переможе. Разом до перемоги. Відповісти ваші запитання, будь ласка, телеканал ТВП Польща. Добрий, Петр Кучма, Добрий день, Петр Кучма, Польське телебачення. Я маю питання до того, що говорив пан Анджей, президент Анджей Дужа, йдеться про загрозу, яку створює Пригожин, який нещодавно провів невдалий переворот, зайняв
частину території. Чи питання президента Зеленського, чи Україна бачить... Чи ви бачите Вагнера у Бахмуті, чи вони там тепер перебувають? І питання щодо безпеки до всіх панів запитання. Чи є загроза справді від групи Вагнера, якщо вона є? І прошу відповісти спочатку на ці питання. Питання, по-перше, вагнерівці є на тимчасово окупованій території України. Вони є і були на Луганщині, і це є правда. Багато з них, як я вже це підкреслював, знищили наші Збройні Сили, Сили оборони і безпеки. Більше 20 тисяч їх було знищено. Тому та кількість, яка пішла, скажімо так, в позитивному сенсі, пішла на Москву, вона, ну, в порівнянні з тим, скільки їх було у нас, ну, порівнювати це неможливо. Тому я не можу сказати, наскільки вони будуть комусь загрожувати на території Білорусі, тому що вважаю, що контингент цей буде не дуже великий. А що стосується нашої розвідки, яка говорить щодо тієї кількості вагнерівців, які будуть на території Білорусі, можу сказати, що ми проводимо кілька разів на тиждень військовий кабінет і в рамках військової, також в рамках ставки йдуть доповіді наших командувачів. Вони мені показували, говорили деякі деталі. Вони вважають, наша армія вважає, що ситуація на півночі нашої держави через присутність вагнерівців в Білорусі незмінна і ситуація нами контрольована. Ну, треба також нам розуміти, що у нас того, що у них відбувалось на території Росії, весь цей їх шлях, у нас такого не вийде. Все ж таки у нас потужна, сучасна армія. І не на словах, а всі це розуміють. А прошу ще оцінити ситуацію, пов'язану з Вагнером. Я можу сказати таке. Звичайно, група досвідчених у боях і насамперед добре навчених солдатів, а такими, безперечно, є солдати групи Вагнера, яка нараховує, можливо, кілька тисяч солдатів, бо так ми сподіваємося, що так може бути, завжди загрожує потенційно небезпеку. Ніхто з нас сьогодні не знає, яке має бути використання цих солдатів, які будуть перенесені де-факто у Білорусь, які будуть їхні завдання. Так як я вже говорив, ми не знаємо сьогодні, чи вони будуть служити цьому, щоб створювати загрозу для України, загрозу з півночі, чи вони будуть для того, щоб підтримувати міграційну пресію на польському, литовському і латвійському кордонах, чи матимуть якісь інші завдання, направлені проти Північно-Атлантичного Союзу, пакту, чи проти України. Сьогодні складно відповісти на ці запитання, але враховуючи, що практично одночасно Владимир Путін реалізує свої слова про перенесення і тактичної атомної зброї на територію Білорусі, то це є факти настільки значимі, що ми не маємо жодних сумнівів, що вони, по суті, змінюють архітектуру безпеки в нашому регіоні, особливо з точки зору Північно-Атлантичного пакту, який має захисні завдання захищати безпеку в державах-членах. А у зв'язку з тим це питання мусить бути детально розглянуте НАТО і мусить бути піддана дуже тонким дискусіям, аналізам. Я буду
про це старатися, щоб в рамках НАТО були прийняті конкретні рішення також в цьому питанні. І стільки я можу на сьогодні сказати. Žino buvimo Baltarusijoje faktas. Tačiau reikia žiūrėti į visą tai kaip į kompleksą. Треба дивитися, але це треба дивитися дуже як на комплекс. Ми маємо стільки багато доказів, що Білорусь, вона є сателіт Росії, так само вона впливає на саме регіони, на безпеку цього регіону, багато може взірців привести. Давайте пригадаємо і атомну зброю, дислокацію в Білорусі, ідею, яку вони вже завершують її втілити, тільки питання часу, коли це буде закінчено. Так само давайте згадати Островецьку атомну електростанцію, в її будівлі, коли були, незважаючи на всі заходи безпеки, таким чином вони загрожують так само атомною безпекою, так само риторика Лукашенка, яка є абсолютно небезпечна для Заходу. І тоді ми можемо зрозуміти, не треба ще не робити ніякої різниці між Білорусією та Росією. Вони обидві, і її режими, вони тримаються настільки, наскільки є страх навколо, який вони сіють, і ненависть. І таку нам, як НАТО, і як союзникам, і всім державам, які однаково думають, не треба піддаватися на провокації, триматися дуже сильно. Так само ці рішення приймати, які так само будуть обговорені на верхівці НАТО, і ми дійсно переможемо, ми так само будемо значно всі, будемо всі набільше сильніші, ніж Росія і Білорусь. Будь ласка. Доброго дня. Перше запитання до президента Польщі та Литви. Теж доповню колегу щодо вагнерівців в Білорусі. Скажіть, чи плануєте ви посилити свої кордони? Як саме? І якої реакції ви очікуєте від членів НАТО у зв'язку із такою склавшоюся ситуацією? І чи, я так розумію, ви вбачаєте також ядерну загрозу у зв'язку з розміщенням ПВК «Вагнер» в Білорусі? І запитання до президента України Володимира Зеленського. Якщо Україна не почує очікуваних заяв та рішень щодо членства в НАТО на саміті у Вільнюсі, який наш план Б, чи є він? І ви також згадали про саміт «Формули миру». Чи відомо, коли і в якій країні він відбудеться, і які країни неочікувані можуть взяти в ньому участь? Дякую. Насправді, я хочу сказати, що ми на минулому тижні так само мали захист, безпековий захист в нас в країні щодо, власне, то, що з Вагнером відбувалося. Ми так само прийняли певні рішення, які адекватні, адекватні цій ситуації, яка є в нас. Ми так само посилимо контррозвідку нашу і нашу розвідку біля кордону. Так само будемо підтримувати так само нові плани щодо захисту кордону, і так само будемо чекати і наших партнерів, інших так само членів союзників по НАТО, які так само мали би чітку відповідь по цій ситуації. І я переконаний, що вільні багато і від мене, і від інших будемо чути, що новий статус-кво, який в Білорусі утворився після цього перевороту, який не відбувся, він так само вимагає якихось нових рішень. І так само те, що як загальні заходи щодо заходу НАТО, я думаю, що ми разом це зробить те, що наша східна кордон буде більш сильніше на провокації. Як ви знаєте, польсько-білоруський кордон, як я вже згадав, піддається гібридній атаці вже практично 2 роки. У зв'язку з тим, там весь час, порівняно з тим, що ми мали скоріше до того, там є велике зміцнення стану безпеки цього кордону. По-перше, набагато більші сили захищають польсько-білоруський кордон. Там ми побудували фізичний бар'єр і також електронний бар'єр практично на всьому кордоні. А отже, цей кордон, як кордон Європейського Союзу і зони Шенген, захищається нами дуже сильно.
У зв'язку з тим нам вдалося і протидіяти міграційній пресії, яка була викликана білоруською владою. Весь час нам вдається стримувати цей тиск. Там є дуже сильна охорона цього кордону з нашого боку. І, звичайно, якщо буде така потреба, то будемо цей захід ще збільшувати. Я хочу підкреслити, що це дуже високий рівень захисту і дуже професійний. І так це сьогодні виглядає. Але загалом, якщо йдеться про територію Польщі, стратегічну частину території Польщі, де знаходиться так званий Сувальський пересмик, який знаходиться між польсько-білоруським кордоном і польсько-російським кордоном, бо ми маємо також російсько-польський кордон. Ми з Кулевецьким округом маємо кордон, тобто з Калінінградською областю, як кажуть росіяни. І ця частина кордону також захищається з боку не лише з Польщею і Литвою, але також НАТО. Там є спільна група, бойова група НАТО в рамах програми в цих околицях. Та, отже, це є, там є теж американські війська, які розташовані в Польщі. Це є таке місце, яке ми знаємо, що воно дуже делікатне, сенситивне, але дуже важливе з стратегічної точки зору. І воно має велику протекцію з нашої сторони. Здається, що перш за все, якщо альянс потужний, і відповідаючи на загрозу про вагнерівців, якщо альянс потужний, і це дійсно потужний союз рівних держав, безпековий союз, то НАТО повинно одноголосно сказати суспільствам Польщі і Литви, що якщо хоч одна нога однієї людини з Вагнеру буде на незалежній території Литви або Польщі, знищено буде вагнерівці всі, де б вони всі інші не знаходилися, на будь-якій території. Мені здається, це важливо. І Вільнюський саміт – прекрасна платформа для того, щоб зробити такий дуже прямий меседж в захисті суспільств Альянсу. Друге, якщо Альянс хоче бути потужним і не бачить своє існування без України. Це справедливо, що ми хочемо отримати нехай хоч якусь модальність нашого майбутнього в НАТО. Якісь конкретні речі. Ми про такі конкретні речі і просимо. Ми не говоримо про сьогоднішній мембершип. І ще раз підкреслюємо, ми адекватна держава. І розуміємо, що у час війни ми не можемо бути членами НАТО, але ми повинні бути впевнені, що після війни ми будемо. І саме такий сигнал ми хочемо отримати, що після війни Україна буде членом НАТО. Мені здається, це другий сигнал, дуже справедливий. А що робити, поки ми не в НАТО? Нас підтримують наші держави, і ми хотіли, і дійсно також хотіли третій сигнал на саміті НАТО, що Україна отримає гарантії безпеки, але не замість НАТО, а на той час, поки ми ще не в альянсі. Це третій сигнал, дуже важливий. Мені здається, це все. Про формулу миру. Окремий трек. Формула миру. Була зустріч на рівні по голову Офісу і безпекових радників, міністрів і послів. Це була зустріч людей, повноважних від голів держав тих чи інших континентів, говорити про формулу миру. Вона була успішною, вона була дуже позитивною. Я дуже радий, що там були представники різних країн, різних континентів, які раніше балансували, а зараз хочуть миру, розуміючи, що справедливий мир повинен базуватись на нашій платформі, бо війна в Україні, але, будь ласка, з їх пропозиціями. Тобто була одна зустріч, я знаю, що впродовж місяць-два буде друга зустріч на тому ж рівні, на якому ми будемо вірити, буде домовленість щодо дат і місця саміту. І останнє запитання, будь ласка, від інформаційної агенції Bloomberg.
Доброго дня, дякую за запитання. І воно стосуватиметься доволі суперечної теми для України і для Польщі. Наразі існує заборона імпорту аграрної продукції з України. І навіть в Євросоюзі лунають такі думки, аби продовжити цю заборону навіть до кінця поточного року. Що про це думає уряд Польщі? І які рішення на столі з цього приводу? Дуже дякую. Поки що є певні рішення. Я надіюся, щоб ці рішення були якнайшвидше зменшені, щоб уможливити якнайбільш вільну торгівлю, але насамперед є питання, які повинні бути впорядковані. Це вимагає часу. А цей час необхідний для того, щоб уникнути певних явищ, які мають дуже негативний економічний і суспільний вплив. Це питання дуже важливе, і тому була необхідність запровадження цих обмежень, але так, як я вже сказав, я розраховую на те, що вони якнайшвидше будуть скасовані саме через те, що механізми будуть добре опрацьовані і вони дозволять ефективно, без будь-яких патологічних явищ, вести цей товарообмін і вести транзит. На меседж цього приводу ми сьогодні говорили, це важливий момент для нас, особливо коли Росія блокує нашу зернову ініціативу. На вас ми маємо право мати можливість як мінімум транзиту, і транзит також ускладнений сьогодні, але все ж таки це питання виходить за межі тільки двосторонніх відносин України і Польщі. Це вже винесено питання на рівень Європейського Союзу. Ми подивимося, як буде все розблоковано, але шановна пані Урсула фон дер Ляєн пообіцяла мені особисто, що після 15-го не може бути продовження блокування, і будемо вірити в це. Шановні колеги, дякую вам за запитання. Шановні панове президенти, дякую за відповіді. Прес-конференція добігла кінця. Дякуємо.